Так, а що буде з людьми? Ну, тобто, і питання таке, якщо ви законопроект пройде, він стане законом, торгівля припиниться, і це все ніби правильно, а що будуть їсти люди, які залишились там? Що думає про це держава? Як держава думає це вирішити? Є три відповіді. Перша відповідь – люди, які жили і живуть там, взяли в руки зброю і почали захищати свою землю, щоб вона далі залишалася Україною. І виходить, що вони гинуть, виходить, що вони втрачають свій будинок рідних або змушені все кидати і переїжджати на велику українську землю заради того, щоб хтось, який не повстає за Україну, який мириться з тим, що там відбувається, мав право купувати в нас горілку або продавати нам вугілля. Це перша відповідь. Так. Друга відповідь – але я знову тебе питаю переселення. Про людей. Про людей, звичайно. Друга відповідь – велике переселення. Ми маємо організувати, чесно визнати це національною проблемою і організувати велике переселення. І тут, до речі, роль великих бізнесменів має бути такою ж великою, як і держави. От організувати справжні нові містечка для людей, що залишили Донбас, бо не готові миритися з тим, що там відбувається, а за оцінками це мільйон людей. Це дуже важливе завдання. І третя відповідь, якщо є компанії, якщо є ініціативи гуманітарно допомагати тим, хто там потребує допомоги, давайте це робити, але давайте це робити по-справжньому. Це має бути, по-перше, під контролем держави. Держава Україна має вести перемовини про надання гуманітарної допомоги своїм громадянам на окупованій території. Окрім усього, це ж і величезна можливість вести перемовини про все. Від звільнення полонених до припинення вогню разом з наданням цієї гуманітарної допомоги. Бійці Дніпра кажуть, та ми нічого не відпустимо, тому що ми вже поміняли частину полонених на цю їжу і частину 200-х забрали тіла назад за цю їжу. Якщо держава буде забезпечувати гуманітарну допомогу, вона тоді стає набагато сильнішим перемовником. Це ненормально, що українська держава б'ється за те, щоб зберегти Україну, в тому числі платячи тілами найкращих своїх громадян. А великий бізнесмен, який сидить у Києві під охороною цієї держави і заробляє в ній гроші, він каже, а я буду допомагати. Вибачте, якщо ви хочете допомагати, то допомагайте за допомогою держави Україна. І ще одна важлива частина Єгор, відповіді. Єгор, слухай, ну, поки ти, я все-таки тебе трошки переб'ю, відповіси ще далі, от про Ахметова. Перше питання таке, чи держава Україна виходила з ним на якийсь зв'язок, щоб, не знаю, дізнатися, як він туди возить гуманітарку і возити це все-таки під прапором України, чи без прапора, окей, але а там... держава це пробувала. Нехай... І я знаю, що держава пробувала 4 рази і не довезла. Так. І це, дивіться, дуже важливе запитання. Але, можливо, варто попробувати з Ахметовим, ну і в нього ж виходить якось. А це дуже важливе тоді запитання. А чому виходить? Чому ті самі казаки Мозгового чи там батальйон «Восток», як вони себе називають, вони кажуть, ми від України державної допомоги не потребуємо, а від Рината Ахметова ми готові прийняти. Ми запитували у цих представників торгівельної мережі «Брусничка», а куди це все потрапляє? Вони кажуть, ми веземо це на Донбас-арену. Бійці Дніпра, які були навколо, кажуть, стоп, так Донбас-арена – це вся під контролем батальйону «Восток». Ви це «Востоку» віддаєте? Ми не знаємо, що з цим відбувається. Ми просто це привозимо на Донбас-арену, ну, далі не знаємо. Насправді, наші це... журналісти, послухай, всі, які там були, кажуть, що немає батальйону «Восток» на Донбас-арені. Я говорю наприклад, зараз... Катя Сергацкова була там 2 дні тому назад, ходила по Донбас-арені. Ти довіряєш, Каті? Я от довіряю. Каже, що нікого не бачить. Я зараз говорю про інше, що, по-перше, гуманітарна допомога має вся бути під контролем держави, яка від цього має вигравати. А друге, за допомогою міжнародних організацій дуже важливо контролювати, кому надходять ці продукти.
що вони справді потрапляють людям, які цього потребують. Семен Семенченко все це казав, тому так. Я тебе тому що тут... ми з ним маємо одні думки і одну справу. Але тим не менше. І одну фракцію. Ми це все побачили разом і зрозуміло, що але, тільки так можна діяти. Очевидно, що, наприклад, в мене громадянки, в тебе, як в громадянина і в депутата, є запитання до Ріната Ахметова, правда? Є багато там свідчень журналістів про те, що він дійсно десь співпрацював з бойовиками Востока батальйону і так далі. Не виникає в тебе бажання, наприклад, як в голови антикорупційного комітету, задати питання, або щоб Генпрокуратура чи СБУ задала питання Ахметову, тим більше, що він в Києві. Тому що я поясню, чому. Складається враження, що громадськість, люди, які вийшли з Майдану, нехай там депутат, от це недоторкана особа якась. Що її ніхто не чіпає, його ніхто не чіпає. Ні українська влада, ні там, ніхто. Тому що, очевидно, гроші вирішують все. Це я так думаю, правильно? Чому, розумієш, я б не зупиняла конвой Ахметова, тому що, на жаль, зараз влада нічого не може цим людям запропонувати. Ну, реальність є такою, що вони там голодують, не мають ліків і так далі. Поки це все ви добре зробите, там частина когось помре. А от... дізнатися, як, які Ахметов мав зв'язки з сепаратистами, ну, можна спробувати насправді. І ми з тобою добре розуміємо, що це дуже пов'язані між собою речі. Чесно кажучи, це взагалі, знаєш, відчуття, що ми живемо в дурдомі. Чому ми, власне кажучи, туди і поїхали? Тому що держава Україна під агресією цих терористів, яких нацьковують російські війська. Так? Держава Україна витрачає 95 мільйонів гривень на день, за даними прем'єр-міністра, на цю війну. Держава Україна вже заплатила найвищу ціну не однією сотнею своїх найкращих громадян. В цей же час в центрі Києва живе підприємець, який ніколи не був допомічений в допомозі української армії. Як ти почав називати? Коли ти був громадським активістом, ти казав слово олігарх, тепер це називається підприємець. А це моя мета, як голови антикорупційного комітету Верховної Ради, знищити олігархів. Вони мають перетворитися або на великих бізнесменів, або припинити бути взагалі на свободі. Тому що само існування цього слова є вже катастрофою. Це як слово «рішалова» або як слово «дерибан». Угу. Відповідно, ми живемо в дурдомі. Людина, яка ніколи не була помічена в захисті України, сидить в центрі Києва під захистом України і каже, а я допомагаю людям, які окуповані, тими самими людьми, які не зачепили жодного мого заводу там всередині. І ви мені не заважайте, бо я ж добра людина. Я ж тут гуманітарною допомогою займаюся. І його медіа, ну я сам колишній журналіст, ну чесно кажучи, те, що я бачив в сюжетах ТРК України і запитання, які вони ставлять, в мене таке відчуття, я просто намагаюся це екстраполювати на якусь попередню війну. Тобто ми воюємо з гітлерівською Німеччиною. Да? Є якийсь крупний директор заводу, який живе в Києві, він каже, я буду допомагати Баварії, бо там багато людей потребують цього. Я Червоній армії ніколи допомагати не буду. У мене гуманітарні грузи до Мюнхена. Ну ви їх не чіпаєте, солдати? Тому що там люди дуже сильно потребують. Знаєш, у мене перше запитання. Все правильно, Ігор, але там громадяни України. Я тобі скажу, у мене перше запитання, а якого біса не займатися людьми при фронтовій зоні? Судячи з того, що показують якого біса Донецька, державі Україна не займатися людьми при фронтовій зоні? Держава Україна займається тим, що вона тримає фронт. Давай не кидатися словами. Повторюся, держава Україна робить найважливішу роботу для кожного громадянина,
вона зберігає нашу незалежність. Держава в найкращому, Ігор, в справжньому розумінні цього слова. Розумієш, і волонтери, і будь-хто могли б довести гуманітарну допомогу. Мені здається, що якби почалася... А її немає. При фронтовій смузі там найжахливіше. Слухай, це все вчора, позавчора. Дивися, там немає світла, послухай, там немає газу, там немає продуктів, там немає життя. Я в курсі, але був у нас, наприклад, Павло Розенко, міністр праці і соціальної політики нещодавно. І ми з ним подивились там список, так, населені пункти, які підлягають евакуації. Так от, Азовськ, наприклад, не підлягає евакуації, чомусь, які постійно обстрілюються. Піски не підлягають евакуації, де залишилось 108 людей, ті, що взагалі вже виїхати не можуть. Невже, у мене питання, невже в Донецької обласної державної адміністрації чи там української влади нема можливості вивезти 100 людей? От, Єгор, от правда. Є мільйон запитань. Зараз не час... один одного випереджати в риториці, а шукати відповіді. І окей, якщо ми говоримо, що 4 спроби було провести українську гуманітарку на окуповані території, але бойовики її завернули, чому ця гуманітарка не доїжджає на звільнені території, такі як Піски? Якщо вона існує, чому вона не доїжджає? Дуже хороше запитання, яке ми разом маємо поставити міністру соціальної політики. Ми зараз фокусувалися на одному – зупинити напівсірий бізнес на крові, і зробити чесною, прозорою, державною справою гуманітарну допомогу. Поки цього не станеться, ти ж знаєш, що це час. Гуманітарка буде якась їхати? Нехай Ахметівська до людей. Тих до людей. Чи не буде? Настю, знаєш, що я тобі скажу? Я буквально вчора вранці стояв перед строєм батальйону «Донбас» і виправдовувався. Вони кажуть, якого хера генеральний прокурор далі краде гроші? Що ви там розмовляєте? Це якого біса тема, суддя Харківська відпускає прокурора, ти нам тут розповідаєш? Приведи нам цю суддю, ми її прив'яжемо на мінному полі, хай гавкає як собака. Це трохи давайте, середньовіччя, правда? Давайте, це реальна правда від людей. Слухай, ми тут можемо це з тобою прекрасні речі. Це правда, але ти ж би не хотів, ти голова антикорупційного комітету, щоб когось прив'язували до мінного поля, правда? А я читала вихід? Просто це. Скажи мені, а який зараз вихід, коли... Ну, вихід, мабуть, щоб діяв закон, діяла судова діє. Система. Так про це мова. Ти зараз кажеш, а давайте подумаємо про людей, які опинилися в окупації мозгового Безлера і інших цих товаришів. А в мене запитання, а давай подумаємо про людей, які роблять нас вільними від цих мозгових і безлерів. І в них дуже прості запитання. Ви нам зарплату забезпечили? Ви нам логістику забезпечили? Ви нам кваліфіковане командування і розвідку забезпечили? Не забезпечили. А тепер ви нам кажете, не зупиняйте конвої олігарха, якого ми всі знаємо в зв'язку з цими самими сепаратистами. Може варто тому, що там олігархом? Хтось страждає. Що? Може варто зайнятися олігархом? 1000%. Я кажу, я взагалі не розумію, ми живемо в дурдомі, в нас війна, правоохоронні органи замість того, щоб займатися допомогою війні, не помічають нелегальну торгівлю за спиною цієї війни. Окей, Ігор, але я жодного разу не чула ні від Петра Порошенка, ні від там Олександра Турчинова, ні від кого, ні від кого з керівництва влади, ні від кого з керівництва партії прізвища Ахметов. Жодного разу я не чула. Але від Семена Семенченка, Єгора Соболєва і інших народних депутатів ти його почула. Ти ж розумієш, про що я? Це недоторкана священна розумію. Корова в українському він. Суспільстві. Слухай, будемо чесними, не тільки він. Знаєш, що я сказав нашим солдатам, які мене про все це запитували? Друзі, насправді все тільки починається. Будемо відвертими. На більшості високих посад України опинилися в кращому випадку саботажники, які нічого не роблять з того, що вони мають робити. І наше завдання або змусити їх працювати, або замінити. І не буде, ми говорили про це на зустрічі з генеральним прокурором, головою СБУ і міністром внутрішніх справ, більше не буде терпіти ніхто саботаж. Ми говорили це про справу Майдану, яка досі не розслідувана. Якщо до середини січня ми не побачимо, що в нас з'явилися правоохоронні органи в ключових напрямках, які почали виконувати ключові завдання, тоді треба міняти. Ніхто цього чекати не буде. І виносити за будь-який спосіб. Якщо ми зараз не зробимо собі правоохоронні органи, нічого не буде. Так само і суддів. Я їм кажу, люстрація, набір вас наново – це ваш порятунок. Тому що коли ви опинитесь
зупинитися перед строєм солдатів вже буде пізно. Це вас будуть прив'язувати, щоб гавкали в кращому випадку. Слухай, ну ти говориш про дуже хороші речі, але ми дивились тут проект бюджету, і там ж на твій комітет грошей не передбачено, якщо я не помиляюсь. Ти зараз це плутаєш. Ні, передбачено на антикорупційний комітет. Дивися, я очолюю групу парламентарів, які вирішили допомагати законодавство створювати щодо боротьби з корупцією і контролювати, чи воно виконується. Це парламентський комітет запобігання і протидії корупції. Ми маємо, як держава, одне дуже важливе завдання, яке вже ухвалено як закон. Запустити Національне антикорупційне бюро, яке займеться корупцією топ-посадовців. Я, до речі, тут у нас новина. І оці самі топ-посадовці на існування цього бюро в наступному році передбачили 0 гривень. Так, на антикорупційне бюро. Про це йде. Так. Я перепрошую, так, я переплутала, але тут маємо новину. Президент Порошенко обіцяє, що антикорупційне бюро запрацює після новорічних свят. От, 14 січня, це я цитую, в Україні буде створене нове антикорупційне бюро. Представники парламенту будуть готувати пропозиції щодо нового голови цього бюро, сказав Порошенко. Я обіцяю вам цікавий сюрприз на 14 січня. Але я так, гроші поки що президенту немає. Без сюрпризів делегувати трьох людей в конкурсну комісію, яка має призначити першого керівника бюро. За законом, ця комісія має бути спеціально створена, щоб знайти класного першого керівника бюро. Трьох людей туди має делегувати парламент, трьох президент і трьох уряд. В парламенті ми вже розіслали листа по керівниках всіх фракцій. Давайте кандидатури, або ще краще підтримайте кандидатури, які громадськість схвалила. Президенту і прем'єр-міністру це ще легше робити, їм не треба ні з ким домовлятися, вони мають номінувати цих людей. Так, антикорупційне бюро. І друге завдання – дати фінансування на те, щоб це бюро існувало. Воно може стати надзвичайно вигідним для платників податків, воно може зберегти мільярди грошей платників податків. Треба інвестувати в створення цього бюро і гроші, і зусилля, і совість. Ну, але грошей нема поки що на бюро. Вони є, просто уряд безсовісним чином не передбачив їх. Але ми сказали уряду, що це неприпустимо. Національне антикорупційне бюро має запрацювати. Так само, як і Національна агенція з протидії корупції, це спеціальна нова структура, яка повинна бути утворена, щоб контролювати декларації і видатки посадовців. Ще один дуже важливий антикорупційний крок, який буде одразу за творенням цього бюро. Зрозуміло. Давай до твого законопроекту коротко. Ми вже трохи поговорили про нього, про те, щоб зупинилась торгівля на між окупованими і звільненими територіями. Правильно я розумію? Фактично зупинилося фінансування тероризму. Бо що таке торгівля? Ти комусь даєш гроші, можливості платити зарплату найманцям, можливості закуповувати зброю. Подивіться, що роблять цивілізовані держави. Вони не вступили з Росією у відкрите протистояння, але зразу стиснули її в економічній удавці. Та? І ціни на нафту, які були обвалені, і відмова від торгівлі. І все це діє. Ми бачимо вже, як працює важко російська економіка, як російські громадяни починають ставити запитання, чого ми стаємо гірше жити. А ми, які воюємо з терористами і з Росією, яка за ними, продовжуємо спокійно торгівлю. Сьогодні пролунала ідея голови парламентського комітету СПЕК Миколи Мартиненка, що треба закуповувати вугілля на цих територіях. Ну, це повна катастрофа. Давайте одразу постачати зброю. Ми знаємо, що нам вугілля дорожче з Південно-Африканської Республіки обходиться. І що ми навіть в Росії порахували, чим обернеться кожна гривня, вкладена в економіку ДНР-ЛНР. Ми зможемо пояснити хоча б одній українській мамі за допомогою грошей, що ми віддамо, коли вб'ють її дитину, що вибач, але в нас тут бізнес, нам було дорожче купувати в інших країнах. Ти знову-таки, повертаючись до історичних прикладів, ти можеш уявити собі Великобританію, яка би торгувала з Німеччиною в часи, коли міста стиралися з земної поверхні бомбардувальниками? Це абсурд, але ми живемо в цьому абсурді, треба виходити з нього.
Просто це насправді, чого ця тема дуже зачіпає всіх? От ця з гуманітаркою, то саме, я думаю, ти це розумієш. Ми ніби рівняємо, хто більший і кращий українець. Ти зараз говориш, що от є люди, які нас захищають, українці, і вони, на жаль, гинуть, і є ті, хто живуть на цих територіях. Насправді і ті є українцями. Хтось може краще, хтось може гірше. Багато хто є заручниками ситуації. Ну, направду, люди не можуть. Якщо люди не можуть з Пісків виїхати, і їх нема кому евакуювати, то вони із Донбасу є такі люди, які не можуть виїхати. Ну, ти розумієш, що це демагогія. Люди, які кажуть, ми вас захищаємо, припиніть цю торгівлю, вони перші зацікавлені в тому, щоб зупинити війну. А для того, щоб зупинити війну, треба, щоб у терористів не було грошей. А для того, щоб у них не було грошей, треба з ними припинити торгувати. Про що тут говорити? Так, ці торгувати, люди будуть але в безпеці, коли там буде українська армія і український продукти, порядок. Продукти і зброю вони завезуть з Російської Федерації, бо в них 409 кілометрів кордону контролюється ними. Правильно. І це означає, що Путін має ще витратитися на допомогу їм. І це означає, що він має ще забрати в українського населення. І це означає, що в російського населення. І ще означає, що в російського населення ще виросте несприйняття цієї війни. Це якраз той здоровий, прагматичний, дорослий розрахунок, який роблять розвинуті країни в цьому протистоянні з божевільним диктатором. А ми з одного боку платимо життями реально найкращих з нас, а з іншого боку кажемо, ну вибачте, давайте далі торгувати, це ж врешті-решт вигідно. Будемо дякувати, насправді, Єгору Соболєву, тому що ми цю тему, здається, вже фактично вичерпали щодо того, як робити. Останнє, ти вже хочеш, ти запитання все-таки от моє було без відповіді. Що робити, доки ви оці всі рішення не приймете? Доки не буде гуманітарка українська туди їхати, доки це не буде там Ахметов і так далі. Що робити? От люди і людям, мамі, в тебе діти маленькі є, мамі потрібно годувати дітей. Як? Грошей в неї нема. Настю, повторюся, ми не очолюємо з тобою благодійний фонд, який не знає, куди дівати гроші. Ми маємо з тобою 40-мільйонну країну, де кожна українська родина зараз поставлена перед загрозою рабства. І ти прекрасно знаєш, чим прихід ДНР обернеться для Дніпропетровська, для Києва чи для Івано-Франківська. Ми зараз боремося за виживання, за збереження нашої незалежності. Немає цілі важливішої, і всі зусилля, і всі думки мають бути тут. Якщо почнуть люди вмирати на Донбасі від голоду? Ти ставиш запитання, які треба ставити Мозговому, Безлеру і Гіркіну. Не українська армія принесла розруху і голод на Донбас. Це не був квітучий край, який мав, можливо, бандитську владу. І, очевидно, в цьому взагалі є коріння всіх проблем цього регіону. Але точно не українські солдати, не той самий Семен Семенченко, який з Донецька, чи не той самий Тарас Пастух, який взагалі в Тернополя приїхав, залишивши там 4 дітей в Дебальцево і провів там 3 місяці як доброволець на одному з найбільш небезпечних ділянок фронту. Не він туди приніс війну, він хоче встановити мир. Так давайте йому допоможемо, а не будемо, спекулюючи на темі голоду людей, що опинилися в окупації у Безлера, говорити, так давайте нічого не робити, далі продовжимо торгівлю. Добре, дякую.